дорога от Мукачева до Чопа короткая, которая сейчас проходит зараз капитальный роблять через ремонт. Добрынь, да. Да, то есть это на 22 километра будет короче доехать до Чопа, чем по М6. Я в каждом селе играл в футбол, я знаю эту дорогу. Много усилий, в частности, депутаты от Закарпатья, Валерий Лунченко, Василий Петьовка, Роберт Говор, для того, чтобы это сделать максимально быстро. Як проходять роботи на цій ділянці дороги, вирішили перевірити журналісти телеканалу «М-Студіо». Наразі техніка працює при виїзді з села Велика Добронь. Тут викладають вже фінішний шар асфальту. На даному етапі заплановані роботи по непосередньо цій дорозі М-24 до Мукачева. На даному етапі ми пройшли Чаманин, це 5 кілометрів вирівнюючого слою. Зараз ми укладаємо верхній слой дорожнього покриття, ЧМА-20. На даному етапі вже уложили 1,5 кілометра верхнього слою покриття. Ми продовжуємо, як бачите. Асфальт ремонтники викладають трьома шарами. Спочатку йде регенерація 22 см, це слой основання, потім укладаємо вирівнюючий слой, це мілкозернистий плотний асфальтобетонне покриття, середній слой 6 см і верхній слой дорожнього покриття, який ви можете бачити зараз, це ЧМА-20, останній слой асфальтобетонного покриття. У Великій Доброні новій дорозі дуже раді. Як зазначила секретар Великодобринської сільської ради, капітальних ремонтів дорожнього покриття тут не проводили вже дуже давно. Взагалі, тільки були тут ямочні ремонти, такий капітальний ремонт доріг не проведелося, як я пам'ятаю, з 90-х років точно і навіть при Союзі. Ставлення наше позитивне, по-любому, бо тут ремонти йдуть згідно європейських норм, швидко працюють, дотримують всі умови, то, що треба, так що ми дуже радісні, що наступило цей час. Згідно плану капітального ремонту дороги М-24, асфальтно-бетонне покриття на черзі мають прокласти ще в селах Чомонин, Страбічово, Ключарки та району Паланок у Мукачеві. Стан доріг у цих населених пунктах бажає бути кращим. То селем поплатують, поремонтують так, на скору руку заляпають, а пару тижнів, місяць вже дороги не є. Тут машини ходять, совтрансавта, все розбили вже на ніч, вже невозможно. Треба йти під крайчик, бо під машину не попасти. Та дуже би добре, вже поремонтували, бо то ганьба. Вже на 21 вік, а може і ми у котрім тисячоліттю. Вже мало ганьба на нашу державу, як би не було. Артерія, яка сполучує сусідні села, як Горунду, як Страбічово, як Чомонин, до центру, до Мукачева. Ми тут всі живемо, їздимо на роботу в Мукачево, і для нас кожен день ходити цими ямами. Ви ж бачите, дорога настільки ужасна, що проїхати практично неможливо. Про запланований капітальний ремонт дороги в селі знають не всі. Та хто чує, тішиться. Толком не чули, що буде. Ідеально, але чули, що будуть робити дорогу, а яку, що, не знаємо. Вже хоч яку найби зробили, хоч би цей верх зняли, щоб ями цих не було, то й то краще. Як зазначив Михайло Грозенко, інженер по викладці асфальтно-бетонного покриття, згідно документації, ремонт цієї дороги триватиме 2 роки. Та якщо фінансування буде стабільним, планують закінчити набагато раніше. Відтак краяни зможуть їздити від Мукачева до Чопа новенькою та коротшою на 22 кілометри дорогою.